по щоденному брифінгу. Ну і так оптимістично він налаштований. Каже, що розраховує отримати все-таки вакцину, зокрема і в рамках домовленостей з Коваксом. І пан Ляшко говорить про те, що планують 23 мільйони людей вакцинувати. Принаймні, такі задачі ставлять перед собою в МОЗі. Скажіть, які ваші є прогнози, якщо ми отримаємо всередині, принаймні, приблизно наступного року цю вакцину, чи не запізно це? Я дуже тішуся з того, що ми взагалі вже війшли в цей проєкт «Ковакс» в 99 країн, і що ми маємо можливість, перспективу, що наше населення буде охоплено. І майже 70% буде охоплено вакцинацією, щепленням. Ну і це вже дуже добрий прогноз, бо є якийсь захист і є надія на те, що можна буде зменшити поширення, а може і здолати взагалі всім разом інфекцію цю, пандемію коронавіруса. А пані Тетяно, 70% ви кажете населення, наскільки це достатньо для того, аби ви виробити оцей колективний імунітет? Ну, так згідно вченням наших вчених, імунологів, колективний імунітет має досягти, ну, не менше 70%. Населення мають захисні антитіла. Тоді припиняється поширення інфекційного процесу. Тобто ми діємо на третю ланку епідемічного процесу, тобто на населенні. І ще хочу додати трошки на помилки, які в мас-медіа зараз я чую, що сироватка. Ні, не сироватка, а вакцина. Угу. Будь ласка, це дуже різні поняття. Сироватка – це вже готові антитіла, а вакцина – це ми будемо сприяти після введення продукції своїх власних антитіл у людини. Розумієте? Оце в тому маленька помилка є у наших медійників. Пані Тетяно, ну чекаємо ми ще таки на вакцину, так, але вже у нас нібито мільйон, так, наскільки я розумію, мільйон захворілих на коронавірус. Але міністр Степанов говорить і про 2022 рік, правильно? Наскільки може бути критична історія з коронавірусом в Україні? Бо, ну, як каже сам міністр Степанов, для боротьби з коронавірусом саме вакцина є найефективнішою. Так воно і є. Але і ніхто не знімає з нас відповідальність за носіння масок, за те, щоб здійснювати всі заходи на дистанційному рівні, тобто і не нагромаджуватися в місцях там транспорту, там в місцях загального користування, там в магазинах і так далі. Тому треба все ж таки продовжувати здійснювати ці заходи. І я інколи чую від людей, вони йдуть без маски, ой, я вже перехворіла. Тобто, якщо ти перехворіла, то ти вже не боїшся, що ти заразишся, але у тебе можуть бути ще, так сказати, залишкові клінічні ознаки, і ти можеш поширювати інфекції. Тому захист має бути обов'язковий для всіх, і тих, хто перехворів, і тих, хто ще не хворів. Тобто додержуйтесь, будь ласка, санітарно-гігієнічних і протиепідемічних заходів. Носіть, будь ласка, маски, респіратори, ретельно їх змінюйте, провітрюйте приміщення, мийте руки, і таким чином ми зможемо здолати оце поширення коронавірусної інфекції. Пані Тетяно, ну а вдруге захворіти, чи там, можливо, я не знаю, втретє, повторно захворіти, наскільки великі шанси, повторно, бо зараз же йому про мутацію. Можливо. Ви знаєте, ми ще, і наші вчені вивчають цей процес. Чи це персистенція віруса в організмі, може він не вийшов, не пройшла елімінація віруса. Він може трошки пригнічив спочатку свій розвиток, а десь залишився в депо.
Ми так називаємо це депо віруса. Може він там залишиться так само, як у нас поведінку ми спостерігаємо герпесвірусних інфекцій. Вони залишаються в депо, а при несприйнятливих умовах виходять з депо і знову ми бачимо їх реплікацію і клінічні вироби, клінічні ознаки інфекції. Так само може і з цим вірусом бути. Тому ще цей процес вичається. Пані Тетяно, але, випадки, коли вдруге захворіли люди, є. Ми вже такі випадки знаємо. Ну, але тим часом уже фіксують мутації коронавірусу. От в Великобританії там зараз уже говорять про повторні. Ну, там була мутація, да, на 70% більш заразна, каже прем'єр Борис Джонсон, ніж ті, що були відомі раніше. І нібито знову ще одна мутація. Уже от буквально сьогодні з'явилася новина. Це властиво для вірусів. Розумієте, для вірусів взагалі є така властивість змінюватись весь час. Тому вони і виживають. Розумієте, що вони десь змінили амінокислоту, і він уже іншого типу, і він таким чином пристосувався до зовнішнього середовища. А от за вакцинацією? Тому вони такі жорсткі заходи зараз застосовують, Англія. От з вакцинацією саме проблем не буде через те, що мутації є? Ну, вакцинація, розумієте, поки що вона, ця вакцина діє на вірус, який вивчений. Вже трошки вивчили, і слава Богу, вченим вони провели дослідження, провели безпеку цієї вакцини і випустили її в світ. Дай Боже їм здоров'я. А чи захистить, чи ні, може буде так само, як з грипом сезонним. Весь час грип змінюється, і ми маємо додати інші компоненти в протигрипозну вакцину. Так само може буде у нас і з коронавірусною вакциною. Будемо інші додати компоненти. Особливо зараз Борис Джонсон, він акцентує увагу на тому, що більше дітей, то може це, ця вакцинація, це щеплення буде, війде у календар щеплень дітей. Тому але, може, бачите, пані Тетяно, наша країна, на відміну від інших, постає ще перед однією проблемою. Українцям треба ще довести, що вакцинуватися дійсно треба і необхідно, тому що маємо соціологічний зріз, де 40% нашого населення не дуже довіряють вакцині і не планують вакцинуватися. Я розумію, що це все відсутність пропаганди щеплення загалом в Україні, яка провалена роками, відсутність комунікації. Ну, і, власне, ті випадки, які були смертельні, які пов'язують все таки з щепленнями, вони наклали свій такий відбиток на всю цю історію. Ви знаєте, це можна сказати такий, така думка обивательська, не наукова. А ми маємо, ми живемо в 21 столітті, так? Ми маємо йти крок за кроком з наукою. І треба довіряти нашим вченим. Не можна нехтувати тими знаннями, які нам кажуть вчені всього світу, не тільки наші українські, а всього світу. І користь від вакцинації, вона набагато більше, ніж декілька відсотків побічних дій. Так, я розумію, але просто коли ми говоримо про те, що нам... Хвилиночку, я хочу додати. Прошу. До кожної вакцини буде додана інструкція, як її застосовувати, де її зберігати, які протипоказання. І кожна людина, яка буде йти на щеплення, вона має прийти ретельне медичне обстеження у лікаря. І лікар дає заключення. До мене завжди звертаються ці мені лікарі. А ось це і можна йому чи не можна. І я вже тоді дивлюся за станом, за аналізом крові, кажу, так, ще треба трохи підлікуватися. Угу. Розумієте, від перенесеного ОРВІ захворювання гостро-респіраторного має пройти щонайменше 3 тижні перед тим, як вакцинуватися новою вакциною. Так, тут це все зрозуміло, але враховуючи цю статистику і враховуючи те, яку кількість людей треба вакцинувати для того, аби виробити оцей колективний імунітет, враховуючи ще й те, що безумовно всі оці обстеження, вони навряд чи будуть усі безкоштовними, тому що не усіх є декларації з сімейними лікарями, хтось обслуговується в приватних клініках.
і йому доведеться власним коштом це робити. Ну, тобто, я до того веду, що ось при таких розкладах, чи вдасться нам досягти тієї позначки, яку ми перед собою ставимо в кількості необхідних щеплень, для того, аби ми ось мали здорову націю. Я думаю, що нам треба намагатися досягти вакцинації тих контингентів, на які нам вказав міністр і головний санітарний лікар України. Так. От. Тому я думаю, що ми маємо працювати з населенням. Не тільки так прийшов пацієнт до лікаря, а лікар уставився в комп'ютер, бо того потребує Національна служба здоров'я. Тільки цифри. Їм якесь обслуговування зараз не цікаво, розумієте? Так. І треба ретельно доглядати за нашими пацієнтами. Якщо вони вам довірили своє здоров'я, якщо отримує сімейний лікар зараз за них гроші, то, будь ласка, намагайтеся це зробити вірно, щоб не пропустити небажаних наслідків. Пані Тетяно, ми розуміємо, що в першу чергу, безумовно, треба лікувати медиків, тому що вони у нас на передовій сьогодні і борються з пандемією, ну, в такій, знаєте, в активній фазі. Власне, чи всі лікарі сьогодні розуміють необхідність вакцинування і як сьогодні ви би оцінили підтримку держави лікарів? Я хочу сказати, що в минулому році досягли мети, забезпечили лікарів первинної ланки, тобто наших, як ми, дільничих терапевтів, зараз вони сімейні лікарі, їх трошки підтримали, їм там вдвічі-втричі підвищили оклади, не дивлячись на ковідну епідемію. А таких вузьких спеціалістів, може, взагалі їх не буде, тому що зараз їх скорочують. І навіть виплати, наприклад, у нас в лікувальному закладі ще не провели виплати за листопад і грудень. Ось так. Так що підвищення, про підвищення поки що не йде навіть мова. Навіть мова не йде про це. А ситуація з ліжкомістями? Відправили за свій рахунок лікарів. Інфекціоністів, наприклад. Ось так. Пані Тетяно, ну а з приводу ліжкомість, забезпечення киснем, я просто пам'ятаю, коли тільки пандемія у нас зайшла в Україну, татом бідкалися про те, що ми не знаємо, яке навантаження витримають сьогодні українські медичні заклади. Масово була істерія про те, що необхідно ШВЛ, вже стало зрозуміло пізніше, що ну то вже коли критична ситуація, дуже необхідне, да, таке обладнання, більше є потреба у кисні. Станом на сьогодні, чи достатня ситуація, чи нормально? Ну, як показують наші провідні інфекціоністи, які працюють в відділеннях, то там ситуація ще під контролем. Ще знаходиться під контролем. Головне, щоб первинна ланка не пропускала важких випадків, або щоб попереджувала людей, що якщо ти захворів, то, будь ласка, виконуй всі правила, які є. Залишайся вдома. Приймай те, що тобі виписав лікар. А тим, хто не захворів, займатися профілактикою. Вітаміни, харчування повноцінне, перебування на свіжому повітрі. Ось ці елементарні методи, які зможуть зберегти націю. Так, дякую. Пані Тетяно, почули вас. Дякую дуже, що доєдналися. Тетяна Логінова, лікарка-інфекціоністка, була з нами на зв'язку, доєднувалася до нашої розмови, говорили про вакцинування і ковід. Колего, знаю, маєш якісь новини, прошу слово тобі, і будемо далі рухатися. Так, хотіла би додати, ну, трішки такого собі позитиву, бо говорили сьогодні про те, що, ну, можливо, не реагуватиме вакцина, чи реагуватиме, розмірковували, та, з цього приводу, чи реагуватиме таке вакцина на нові мутації коронавірусу. Так от компанія Moderna очікує, що її вакцина таки захищатиме від так званої британської мутації COVID-19. Вона очікує, що імунітет, отриманий від її вакцини проти COVID-19, знову ж таки захищатиме від цих варіантів коронавірусу, оскільки вже протестували вакцини на тваринах. І
Отже, кажуть, що протинизки попередніх варіантів ковісу SARS-CoV-2, які з'явилися після першого спалаху пандемії, і виявили, що саме ця вакцина залишається настільки ж ефективною, тобто для різних типів коронавірусу. Ну, власне, давайте перейдемо до питань політичних. В Україні збільшилася кількість тих, хто вважає некомпетентним нинішній склад парламенту і хоче дочасних виборів до Верховної Ради. Такі останні дані соціологічної групи «Рейтинг». Дивимось. Понад половина українців бажає розпуску Верховної Ради 9-го скликання і проведення нових позачергових виборів до парламенту. Натомість не схиляються до такого 39% респондентів. Таким чином, за рік частка тих, хто бажає розпуску Ради, значно збільшилась, адже в листопаді 2019-го таких було близько третини опитаних. А понад половина не бажала прощатися з цим складом парламенту. Натомість підтримка президента Зеленського, хоча й знизилась, проте незначно. На сьогодні гаранта держави підтримує 58% громадян проти 66% рік тому. Не підтримує 39% респондентів. Торік таких назбиралося лише 27%. Тим часом колишній народний депутат Олексій Кайда в етері 4-го заявив, що президент має розпустити парламент 9-го скликання, адже, на його думку, обранці не виконують узятих на себе обіцянок, ну і монобільшості під склепінням вже давно немає. Натомість, що ми бачимо? Бачимо і відчуваємо те, що рейтинги влади, ще раз кажу, не розділяємо, рейтинги влади падають. Падають через те, що вони обіцяли, ну вони могли пообіцяти там влаштувати поля для гольфу, так і виконувати в своїх там десь цих, або ще якісь речі. Мене цікаво, що вони обіцяли для людей, це виконано, і люди відчули на собі. Вони і не голосують зараз як моно. І президент зараз зобов'язаний, як він це зробив тоді, зобов'язаний розпустити раду. А екс-голова Закарпатської ОДА Геннадій Москаль теж в нашому етері заявив, що не здивований падінням рейтингів Зеленського, адже, на його думку, чинного президента взагалі треба судити за геноцид власного народу. Забрати гроші 68 мільярдів. Це можна було підняти центральні районні лікарні, підняти лікарні другого рівня, обласні, у яких сьогодні основна нагрузка йде. Так це другий геноцид. Прийде час, Зеленського будуть судити не так, як Сталіна у засобах масової інформації, а будуть реально за це судити. Ми доєднуємо до нашої розмови Максима Маньковського, він політичний аналітик. Пане Максиме, добрий день. Я рада вітати вас в нашому етері. Доброго дня. Власне, хочемо говорити загалом про підсумки роботи Верховної Ради та й загалом політиків.